Вітаю! На цьому занятті починаємо опановувати синтаксис – розділ науки про мову, який вивчає будову словосполучень і речень. Цей розділ мовознавства найтісніше пов'язаний із спілкуванням, оскільки лише оформивши слова в речення, ми можемо сказати щось іншій людині. Тому і зосередимося над вивченням теми, надзвичайно важливої в контексті синтаксису взагалі і підготовки до ЗНО зокрема. Тема ця – головні і другорядні члени речення. Одразу зазначу, членів речення усього 5. Два головних – це підмет і присудок, і три другорядних – додаток означення обставина. Щоб правильно визначити будову речення, треба насамперед знайти в ньому головні члени – підмет і присудок. Інакше їх разом називають граматичною основою речення або його синтаксичним центром. Пам'ятайте, є речення, у яких немає підмета або присудка. Наприклад, у реченні «гарна весна» є лише підмет «весна», а в реченні «треба бути вимогливим до себе» є лише присудок «треба бути вимогливим». Проте не існує речень без граматичної основи. Отже, підмет – це головний член речення, що називає предмет або поняття і відповідає на питання «хто що». Зауважте, будь ласка, правильно визначений підмет можна замінити займенниками «він», «вона», «воно», «вони». Якщо така заміна неможлива, це не підмет, а інший член речення. Порівняймо речення. Інститут, розташований на бульварі Тараса Шевченка, і речення «інститут збудовано». У першому слово «інститут» – підмет, бо я можу сказати «він розташований на бульварі Тараса Шевченка», а в другому така заміна неможлива. Правильно буде сказати «його збудовано». Отже, тут слово «інститут» – не підмет, це додаток. Присудок – це головний член речення, що називає дію «стан» і відповідає на питання «що робить предмет?», «що з ним робиться?». У реченні «інститут, розташований на бульварі Тараса Шевченка» присудком є слово «розташований», а в реченні «інститут збудовано» – присудок слово «збудовано». Слід пам'ятати, що підмет у реченні може виражатися не лише іменником і займенником. Підметами можуть бути прикметники, дієприкметники у значенні іменників. Наприклад, «нове» – це добре забуте старе, чи «поранений попросив пити». Підметами тут є прикметник «нове» і дієприкметник «поранений». Також числівники. Наприклад, «останніми вийшли двоє». Числівник «двоє» у цьому реченні – підмет. Вигуки в значенні іменників. Наприклад, «і знову ура покотилося лісом». Вигук «ура» тут – підмет. Також інфінітиви. Наприклад, «лиш боротись значить жить». Інфінітив «боротись» у цьому реченні – підмет. Підметом може бути і слово «що», якщо його можна замінити займенниками «який», «яка», «яке», «які». Наприклад, у реченні – «бачу друга, що спить». Я можу замінити слово «що» на слово «який». «Бачу друга, який спить». Слова «що» і «який» у цих реченнях – підмети. Інколи підмет чи присудок можуть виражатися не одним словом, а сполученням слів. Такі підмети або присудки називаються складеними. Щоб вивчити способи вираження складеного підмета, пропоную вам запам'ятати такі його 7 моделей. Перша. Слово з кількісним значенням плюс іменник. Наприклад, «двоє друзів заснули» або «кілька друзів заснули». Друга модель. «Хтось із кимось». Наприклад, «другі з подругою заснули». Але будьте уважні. Якщо в цій моделі присудок ужито у формі однини, ця сполука слів не буде складеним підметом. Як, наприклад, у реченні «другі з подругою заснув», підметом є лише слово «друг». Третя модель. Хтось із них. Наприклад, хтось із друзів заснув або хтось із нас працює. Четверта модель. Два займенники. Для прикладу, усі ми заснули або всі вони працюють. П'ята модель. Фразеологізм. Наприклад, бити байдики – це ледарювати. Підмет тут – бити байдики. Шоста модель. Складна назва, наприклад, «Чумацький шлях Сузір'я» або «Хіба ревуть воли, як ясла повні» – це роман. І остання, сьома модель – це цитата. Наприклад, «Ще не вмерла України, линуло в залі».
Що стосується складеного присудка, то слід пам'ятати, що існує два його різновиди – складений іменний присудок і складений дієслівний присудок. Складений іменний присудок виражається поєднанням дієслова зв'язки і іменної частини мови. Дієсловами-зв'язками є слова «бути», «ставати», «здаватися», «називатися» і подібні. Нагадаю з попередніх уроків, іменні частини мови – це іменник, прикметник, числівник, займенник. Наведу приклади речень зі складеним іменним присудком. Я був хорошим другом. Присудок тут був другом. Друг став художником. Присудок у цьому реченні став художником. Він так дурним і залишився. Присудок залишився дурним. Зверніть, будь ласка, увагу. Дієслово зв'язку «бути» у формі теперішнього часу – це слово «є». Часто пропускають, як у реченні «день сонячний». Підмет тут – слово «день», складений іменний присудок – «сонячний». У реченні просто пропущено слово «є», тобто «день є сонячний». Складений дієслівний присудок виражається поєднанням допоміжного дієслова і інфінітива. Допоміжними дієсловами є слова «стати», «почати», «могти», «хотіти», «намагатися», «продовжувати», «закінчити» і подібні. Вони виражають можливість, бажаність, початок розгортання дії тощо. Також у функції допоміжних дієслів виступають короткі прикметники типу «певен», «ладен», «згоден», «рад», «готов», «повинен» і присудкові прислівники, такі як «треба», «можна», «варто», «доцільно», «необхідно» тощо. Нагадаю з попередніх занять, інфінітив – це неозначена форма дієслова. Він має суфікси «ти», рідше «ть». Наприклад, «ходити» – «ходить», «навчати» – «навчать». Наведу приклади речень зі складеним дієслівним присудком. «Я почав учитися». Присудок тут – «почав учитися». Про футбол він ладен розповідати цілий день. Присудок у цьому реченні – «ладен розповідати». У цьому можна переконатися одразу. Присудок можна переконатися. Зверніть увагу, не є складеним дієслівним присудком поєднання слова «бути» в майбутньому часі з інфінітивом. Це лише спосіб вираження простого дієслівного присудка. У реченні «я буду навчатися» легко замінити на «навчатимуся». Тому присудок «буду навчатися» – простий дієслівний. Слід бути особливо уважним також із усіма інфінітивними конструкціями. Не кожен інфінітив вказує на наявність складеного дієслівного присудка. Для того, щоб не плутатися, потрібно аналізувати діяча і послідовність дії або дій. Якщо діяч один, а дія одночасна – це складений дієслівний присудок. Якщо діячі різні або дії виконуються послідовно – це простий дієслівний присудок, а інфінітив є обставиною, додатком чи означенням. Порівняємо такі речення. Я хочу спати, дівчина пішла плавати і лунає команда рушати. У кожному з речень є інфінітиви – спати, плавати, рушати. В останньому реченні різні виконавці дії. Хтось надає команду, а ми рушаємо. Тому присудком у ньому є слово «лунає», а рушати тут – означення, оскільки питання до нього я ставлю від слова «команда». Команда яка? Рушати. Крім того, у другому реченні маємо різні дії, і вони виконуються в різний час. Дівчина спочатку пішла, а потім плавала. Вона не могла плавати, поки йшла. Отже, присудок тут слово «пішла», а плавати є обставиною мети. Пішла із якою метою? Щоб плавати. У першому ж реченні один діяч – «я хочу», «я спатиму» і дія одночасна, оскільки я не спочатку хочу, а тоді сплю. Я одночасно хочу спати. Це єдина дія, точніше стан. Абітурієнтам часто буває складно визначити, яким членом речення є інфінітив. Якщо це не складений дієслівний присудок. Порада тут така. Після того, як установлюємо, що дії та діячі різні, перевірте спочатку, чи не можна перед інфінітивом вставити слово «щоб». Якщо можна, це обставина. Наприклад, у реченні «дівчина сіла відпочити» можна вставити «дівчина сіла, щоб відпочити». Отже, відпочити тут обставина.
Якщо це слово не вставляється, у нас є два варіанти – інфінітив або означення, або додаток. Означенням він буде тоді, коли ставимо питання від іменної частини мови. Наприклад, прийшло бажання вчитися. Питання до слова «вчитися» я ставлю від іменника «бажання». Бажання яке? Вчитися. Якщо ж у конструкції не можна вставити слово «щоб», і питання до інфінітива не ставиться від іменної частини мови, а дії та діячі різні, це додаток. Наприклад, вас просили почекати. Слово «почекати» в цьому реченні – додаток. Поставмо питання. Попросили кого що? Відповідь – почекати. Визначаючи другорядні члени речення, слід ставити питання від підмета й присудка, а потім від відомих до невідомих членів. При цьому треба пам'ятати, додаток відповідає на питання непрямих відмінків іменника. Це всі, крім називного, а саме – кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому на чому. Наприклад, я вчуся кого чого – правди. Слово «правди» тут – додаток. Означення ж відповідає на питання «який», «чий», «котрий». Наприклад, я хочу «якої» – справжньої радості. Мене тішить «чия» – мамина радість. Моєю – «котрою» – другою радістю став велосипед. Слова «справжньої», «мамина», «другою» у цих реченнях – це означення. Обставина ж відповідає на питання прислівників. Як, де, коли, куди, звідки, чому, для чого і подібні. Наприклад, у реченні «правди прагну коли завжди» слово «завжди» – обставина. Підмет і присудок, як ми вже зауважили, є синтаксичним центром речення, бо довкола нього об'єднуються всі другорядні члени, які пояснюють головні члени речення і один одного. Саме тому визначення членів речення слід починати з підмета і присудка, а вже від них ставити питання. При цьому зауважмо, що від підмета залежить лише означення, а від присудка – додаток і обставина. Наприклад, у реченні «сьогодні Ігор купив зошит у клітинку» підметом поставимо питання «хто виконує дію?» буде слово «Ігор», а присудком – питання «що Ігор зробив?» – купив. Ставлю далі питання від присудка «купив коли?» – відповідь «сьогодні». Це обставина. Ставлю питання далі «купив кого що?» – відповідь «зошит». Це додаток. Від підмета і присудка більше питань поставити не можу. Тому ставлю далі питання від уже визначених членів речення. Зошит який? Відповідь у клітинку. Це означення. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчену тему. Перше. З'ясуйте, яким членом речення є виділені слова. Аналізуючи варіанти відповіді, перш за все знаходжу в реченнях граматичний центр, підмети і присудки. Далі від підмета й присудка ставлю питання до інших слів, рухаючись від визначених членів речення до невизначених послідовно. У варіанті А підметом є слово «друзі». Пошукаю до нього присудок, ставлячи питання, що друзі робитимуть. Відповідь – глечика не поб'ють. Отже, цей фразеологізм і буде присудком. Шукаю підмет і присудок у варіанті Б. Помічаю, що граматичних основ дві. Перша, учорашнє, підмет є сном, складений іменний присудок із пропущеним дієсловом зв'язкою є. Друга граматична основа – що? Це підмет, оскільки можу замінити його на слово «який», «який випорхнув». І випорхнув тут присудок. У варіанті В є лише присудок «подали», підмета немає. Ставлю питання – подали кого що? Відповідь – сік. Отже, це додаток. Ставлю питання далі від слова «сік» до «із полуниць». Пригадую, що від іменника можна поставити лише питання означення. Таким чином «сік» – який? Відповідь – «із полуниць». Це означення. У варіанті «Г» – підмет перехожі, присудок «поглядали». Ставлю питання від присудка. «Поглядали як?» – «з подивом». На питання «як» відповідає обставина. Про всяк випадок проаналізую варіант «Д». Підмет тут – слово «ніч», присудок – «багата», дієслово зв'язка «є» пропущена, «є» багата. Ставлю питання – «багата» на кого на що? На дощ чи туман? Це додаток. Поки в мене все. Дякую вам за увагу, на все добре і до нових зустрічей!